Депутати Буковинського парламенту сьомого скликання попередньо обговорили два основних питання, які винесені на чергову сесію обласної ради. Найбільше народні обранці дискутували щодо внесення змін до проєкту перспективного плану формування територіальних громад краю. Чому, знає Наталка Гатеш. Внаслідок адміністративно-територіальної реформи на Буковині має утворитися 35 громад. Наразі на таке об'єднання погодились 10. І лише дві з них об'єдналися відповідно до перспективного плану формування терагромад Чернівецької області. Решта 8. Дві взагалі не були в нас передбачені – Усть-Путильська та Вашковецька Сокирянського району, а 6 були передбачені, але по факту вони об'єдналися в меншому складі. Для того, щоб ці 8 громад мали можливість вийти на прямі міжбюджетні відносини, їх необхідно актуалізувати наш перспективний план і вказати в нашому плані їх у таких межах, у яких вони по факту утворені. Експерти переконують, що півтора місяці тому треба було вносити зміни до перспективного плану, адже на часі формування бюджету країни на 2016 рік. І 10 громад, які наразі об'єдналися у Чернівецькій області, можуть залишитися без належного фінансування. Реформа відбулася, а реформа вкрай важлива і необхідна. Ми зобов'язані дати, як повітря, цим громадам можливість прямих міжбюджетних трансферів. Сьогодні, якщо ми десь дамо, десь не дамо, десь проінформуємо, десь не проінформуємо, реформа далі не буде працювати, особливо на Буковині. Нині у Верховній Раді також розглядається законопроект, у якому чітко окреслено формування бюджету об'єднаних громад, кажуть фахівці. У випадку, якщо до 1 січня 2016-го Держбюджет України не буде прийнятий, то формування кошторису громад буде здійснюватися, як і торік. Кожна сільська рада, в якій, яка об'єдналася, і адмінцентр, вони виконують окремо свої бюджети до 1.01.16 року, формують окремо фінансові звіти бухгалтера і завершують повністю процедуру по коштах. Створюється комісія з реорганізації, яка робить інвентаризацію дохідної і видаткової частини, формує передавальний акт і утворюється, реєструється об'єднані громади. Буковинські депутати також обговорили і проект обласного бюджету на 2016 рік. Дохідна частина головного кошторису області, за словами експертів, зросте на 1,8%. Власні доходи збільшаться на 21%. Найбільшу ж суму субвенцій з держбюджету отримують освіта та медицина краю. На пільги та житлові субсидії населенню виділили майже 152 мільйони гривень. На підтримку малозабезпечених матерів та дітей піде 1 мільярд 200 тисяч гривень. Ріст офіційних трансфертів, зрозуміло, що немає росту. Було 2 мільярди 91 мільйони, залишилось заплановано в цьому бюджеті. Тільки є ріст власних надходжень на 41 мільйона. Було 195 у поточному році, 236 планується в проєкті бюджету обласному на 2016 рік. В обласному бюджеті також врахована і мінімальна зарплата. Сума закладена Міністерством фінансів на рівні 1378 гривень. З 1 травня її планують збільшити до 1450 гривень. А у грудні сума заробітної плати становитиме 1550 гривень. Видатки в окремих галузях такі. Охорона здоров'я займає 44,9%. Це найбільша частина обласного бюджету. Далі освіта 35,7%, соціальний захист 8,1%, культура 4,9%, фізкультура і спорт 1,8%, сільське господарство 2,7%, інші галузі 1,4%, ну і державне управління 0,5%. Втім, це не остаточний обласний бюджет, він буде змінений після прийняття головного кошторису країни. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.